ми всі робимо, напевно, одну із самих важливих справ після військових, мені так здається. Військові займаються своїми питаннями, а ми робимо те, що, ну, і навіть якщо б це дружина президента таку програму не придумала, її повинен був би хтось придумати, тому що це дуже важливо. І дуже дякуємо дружині президента, що вона взялась за таку справу, коли ніхто не знає, що з цим робити. Я хотіла би розповісти вам про громадську спілку «Дім ветерана». Команда спілки була ще, якби, такий кістячок, створений в 2014 році, з початком війни в Україні. Починали це все Юля Толмачова, Володимир Лагута, Наталя Харитонова, Сергій Дубок. Ну, так вийшло, що ті, хто створювали ось цей осередок, вони мали, кожен мав якийсь свій напрям роботи. Відповідно, і вся діяльність команди була в напрямках. Це юридична допомога, це психологічна підтримка, це проведення різних заходів для військовослужбовців, для ветеранів, для членів їх родин, для родин загиблих та для діток військовослужбовців та ветеранів. Крім того, що максимально зараз намагаємось допомогти військовим по таким першочерговим потребам, ми не забуваємо, що потрібно відновлюватися. І таким переліком скажу, чим займаємося. Зараз кожного четверга в нашому військовому шпиталі проводиться арт-терапія. Ось ви бачите роботи наших хлопців. Коли десь там 2-3 години, іноді це 4 години, хлопці малюють, результат просто феноменальний, тому що коли ти бачиш ці щасливі очі, коли вони там роблять фото, ставлять собі на заставку свої картини, коли вони дзвонять дружинам та мамам і говорять: «Мама, ти уявляєш, я там сьогодні малював». Ну, це є щастя. Хіба можна визначити в державі того, хто буде відповідати за любов? Але ви бачите, що тут все те, до чого доклалися людські руки, і як вони це створювали, воно для людини і про любов. Ось саме про це я говорю. І про те, як про це розповідають, і про те, як виживають та ще стають прибутковими. Це просто про те, коли в людині виростає людина. І про це програма «Ментального здоров'я». Кожен іде на перемогу і кожен розуміє, що ми підсилюємо один одному. Тому я дуже прагну всім, да, дякую, що ми один одного підсилюємо, всі з регіонів, можемо робити дуже круті речі.